ГУР провело кібероперацію проти Росавіації та отримало секретні документи. За даними аналізу, сфера цивільної авіації Росії перебуває на межі колапсу. Тож далі найцікавіше не пропустіть. Тож воєнна розвідка України здійснила успішну спецоперацію у кіберпросторі проти Росавіації та здобула великий обсяг закритих. Службових документів структурного підрозділу Міністерства транспорту Росії про це інформує головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що серед отриманих внаслідок зламу та проникнення до ворожих інформаційних систем даних отримали перелік щодобових звітів Росавіації в масштабах всієї Росії за понад півторарічний період. Їхній аналіз свідчить, що сфера цивільної авіації Росії. Перебуває на межі колапсу розвідці. Вдалося дізнатися, що впродовж січня 2023 року. У цивільній авіації Росії було зафіксовано 185 авіапригод. Близько третини кваліфіковано як інциденти різного рівня небезпеки. Лідером тут став російський ближньомагістральний літак, сухой суперджет. 34 проблемні випадки за перших 9 місяців 2023 року. На Росії задокументували 150 випадків технічних несправностей літаків за аналогічний період 2022 року. Зафіксовано 50 таких інцидентів. Отже, зростання небезпеки польотів у Росії зросло втричі. Найпроблемнішими місцями російської авіації залишаються двигуни та шасі а також інші важливі елементи гідросистеми, закрилки. Та програмне забезпечення держава-агресор Росія має серйозні труднощі з обслуговуванням бортів із великим нальотом через брак потужностей. Спеціалістів у Москві намагаються переорієнтувати обслуговування літаків на Іран, де відповідні роботи здійснюють кустарно без відповідної сертифікації. Станом на березень 2022 року Росіяни мали близько 820 цивільних бортів іноземного виробництва. І якщо на той час лише до 10% з із них пройшли через несертифікований ремонт із застосуванням неавтентичних запчастин, то нині через такий сервіс прогнали вже майже 70% авіапарку. Гострий дефіцит запчастин прозвів до так званого авіаканібалізму на Росії, коли одні літаки розбирають для ремонту інших. І згідно з оцінкою наявних даних, до середини 2023 року в Росії пустили на донорство понад 35% повітряних суден. Більшість радянських літаків Ан-2 станом на зараз не можуть відірватися від землі, оскільки двигуни до них вироблялися в Польщі. Але через санкції їхнє постачання припинене лише впродовж січня 2023 року, серед 220 суден Airbus, що є в Росії, зафіксовано 19 різних відмов. Зокрема, в дев'яти літаках, які використовує аерофлот, зафіксовано 17 випадків задимлення. Із 230 літаків Боїнг, які використовуються в Росії, зафіксовано 33 технічні відмови тих чи інших систем літака. Не витримав умов російської експлуатації кожен сьомий бразильський ембраєр. А їх в Росії налічується 21. за даними ГУР ще в вересні 2022 року. Міжнародна організація цивільної авіації позначила Росію червоним кольором разом із Ліберією та Бутаном, що свідчить про вкрай високий ризик. Для безпеки польотів цитую аналіз характеру авіаційних інцидентів з отриманих документів вказує, що низка відмов, особливо пов'язаних з двигунами шасі і механізацією Крил, має системний характер. Тенденція свідчить, сфера цивільної авіації на Росії перебуває в зоні серйозної турбулентності з високим ризиком зірватися у круте піке, зазначає розвідка. В ГУР підкреслили, що завдяки санкціям ЄС російська авіація має нескінченну купу проблем, яку влада Росії нараз. Важаючи на смертельну небезпеку своє населення, намагається всіма способами приховати. От такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.